Політична партія «Об'єднання "Самопоміч" іде до парламенту. У Чернівцях представили кандидатів, які належать до першої десятки партійного списку. Мер Львова Андрій Садовий, який є засновником «Об'єднання "Самопоміч" у партійному списку, лише 50-й. Експерти кажуть, Садовий не має самоцілі зайти у парламент. Головне, щоб нове покоління політиків реалізувало вимоги народу. Очолює список Ганна Гопко, співзасновник реанімаційного пакету реформ. Другий номер – комбат добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенович. Менченко. Далі у списку імена нових і молодих українських політиків, які пройшли Майдан і продовжують захищати країну від терористів на Сході, беруть участь у бойових діях і стають волонтерами. Павло Кишкар у добровольчому батальйоні «Донбас» відповідає за інформаційну війну. Він каже, що держава і військове керівництво ігнорують прохання батальйону «Донбас» дозволити добровольцям поповнити лави підрозділу і надати військову техніку. Я підтверджую, що абсолютне ігнорування. Тому що без статусу, хоча б якогось найменшого, да, от як я резервіст зараз, я фактично не маю ніяких прав, я не військовослужбовець в повному розумінні цього слова. І 8 тисяч людей є лише в резерві батальйону «Донбас», одного батальйону. Рух «Чесно» провів аналіз списків усіх політичних сил, які йдуть до парламенту. З'ясувалося, лише у списку об'єднання «Самопоміч» немає жодного кандидата, який співпрацював із старим політичним режимом або був фігурантом корупційних скандалів. Активісти «Самопомочі» писали закон про люстрацію і змусили Верховну Раду його прийняти. Фактично здійснили перший прорив до змін. Далі «Самопоміч» обіцяє контролювати, щоб вистраждений закон про люстрацію не став інструментом корупції. Ірина Суслова – одна із лідерів громадського люстраційного руху. Представники реанімаційного пакету реформ у списку «Самопоміч» йдуть з пакетом 40 законопроєктів, з яких 12 вже було прийнято, і 28 – це наступні кроки у парламенті. Закони мають писати ті, хто не шукатиме від них особистої вигоди, а всі контролюючі і слідчі органи повинні контролюватися громадськими радами. Тільки так можна досягнути виконання законів і дотримання прав людини. Нинішній владі краще не забувати свої обіцянки, дані ще кілька місяців тому, взятися за реформи і насамперед правоохоронних органів. Українська прокуратура сьогодні – це є сталінська прокуратура, абсолютно свавільна. І ні одна влада, тобто навіть нинішній генеральний прокурор Ярема, який коли був ще не був ще генеральним прокурором, закликав до того, що треба змінити закон про прокуратуру. Але як тільки став генеральним прокурором, зразу забув свої заклики і обіцянки. Якби в Україні було розвинуте громадянське суспільство, сьогодні не було тих проблем, навіть не було б війни, вважають кандидати від «Самопомочі». Вони закликають місцевих активістів брати відповідальність і створювати громадські рухи. Чим більше їх буде, тим краще для суспільства і майбутнього країни. Ви будете як громадськість проводити такий контроль за роботою цих органів. Не ми, бо з Києва далеко, да, і не щоденна робота щодо виявлення, да, там, сепаратистів чи порушень закону, чи корупції. Це доволі складний процес. Але коли є на півроку призначаються представники громадськості від там 5-6, ви самі визначитесь, якого громадських організацій, ця процедура є ефективною і повсякчасною. Кожну секунду цей посадовець чи міліціонер чи прокурор, він є під контролем громадськості. В Україні десятки тисяч власників земель сільськогосподарського призначення. Але, як правило, земля на людей не працює. Аграріям нададуть фінансову підтримку, запровадять програми розвитку тваринництва. За це у майбутньому парламенті будуть голосувати депутати від «Самопомочі». Ринок землі в Україні має бути, до нього треба йти так, щоб потім не постраждали дрібні власники наділів. Це треба робити етапами. Але головне завдання – підготувати наших власників землі економічно до цього ринку, щоб вони були сильні, мали свій бізнес, капіталізували свою власність, і тоді можна через 5-7, може навіть 10 років відкривати цей ринок. «Самопоміч» опирається на громадянське суспільство. Події в Україні багатьом відкрили очі і прозріли свідомість. «Самопоміч» каже, громадянська позиція кожної людини покладе кінець корупції і свавіллю влади. Мирослав Шевчук, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.